Сусідка власника квартири звернула увагу на неприємний запах у під'їзді. Також жінка говорить, понад тиждень не бачила сусіда Анатолія, тому вирішила зателефонувати матері чоловіка. Мати прийшла, вона двері відчинити не змогла, тому що там ключ з тієї сторони стирчав. Викликали ДСНС, поліцію. Відділення виїхало по указаному адресу, там вже чекала поліція. Відділення виїхало за вказаною адресою, там вже чекала поліція. І за допомогою драбини пролізли у вікно і відчинили двері зсередини та впустили поліцію. У квартирі поліція виявила тіла двох загиблих чоловіків. Один з них – власник квартири, 38-річний Анатолій, інший – його товариш. У квартирі слідчо-оперативна група виявила сліди вживання наркотичних засобів. І він і його товариш звільнили з місць позбавлення волі в цьому році. Наразі проводиться експертиза, тіла направлені на проведення експертизи, порушено кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України, умисне вбивство, як того вимагає процедура в подібних випадках. При попередньому огляді на тілах померлих ознак насильницької смерті не виявлено. Ймовірна причина смерті – передозування наркотиками. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.